У Харкові в пожежі загинула жінка, троє дітей у лікарні. У суді розглянуть позов антикорупційного центру до мерії, а на Майдані Конституції влаштували акцію проти домашнього насильства. Новини в ефірі Суспільного, 13:30, студія Олександра Новосел. Вітаю. 33-річна жінка загинула в пожежі у Харкові, троє дітей з отруєнням чадним газом нині у лікарні. Зайнялося у квартирі 10-поверхівки на вулиці Олексіївській. Про це розповів речник облуправління надзвичайників Ігор Лупандін. Ці фото опублікували надзвичайники, та квартира виглядала після пожежі. Площа займання – 10 квадратних метрів. У приміщенні були жінка, двоє її дітей – 3 та 1 року і сусідський однорічний хлопчик, говорить Лупандін. Отец же до приезда наших подразделений, они выскочили в нижнем белье, там вещи на ходу одевались, и он организовывал это их на улице, чтобы они вышли все на улицу. И в этой квартире огонь только основное, это 4-комнатная квартира в одной из комнат. Займання загасили за 1.5 години. Попередньо причиною пожежі могло стати закорочення. Зараз у квартирі працюють слідчі. Дітей у стані середньої тяжкості доправили до обласної дитячої лікарні. Детальніше про обставини пожежі та їхній стан ми розповімо у наступному випуску новин. Вільно пускати людей на сесію міської ради вимагають представники Харківського антикорупційного центру від мерії у суді. Сьогодні о 14:00 має відбутися перше засідання по суді. Справу розглядають в окружному адмінсуді Харкова. Позивачі хочуть скасувати пункти майже 10 статей регламенту міської ради про правила допуску людей на сесію. Йдеться про доступ до публічних виступів, яке надає головуючий, можливість проведення закритих засідань та кількість присутніх на сесії. Нагадаємо, 18 жовтня на сесію міської ради хотіли потрапити представники теплових мереж, яким на той час 3 місяці не виплачували заробітну платню, та підприємці ринку Барабашова. До сесійної зали їх не пустила охорона мерії. Того ж дня представники антикорупційного центру подали позов до суду. Про перебіг сьогоднішнього засідання дивіться у наступних випусках новин. П'ять тисяч звернень про випадки домашнього насильства зареєстрували поліцейські цього року у Харкові. Такі цифри називає старший інспектор обласного управління превентивної діяльності Роман Торяник. Сьогодні об 11 ранку на Майдані Конституції поліцейські провели акцію «Дій проти насильства». Людям роздавали листівки з адресами та телефонами допомоги постраждалим. Захід влаштували до щорічної всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», говорить Торяник. Метою даної акції є привернення уваги громадян до цієї проблеми, оскільки жертвою домашнього насильства може стати кожен. На площі розміщені наступні локації – це поліцейська локація, локація дій проти насильства, локація долоні проти насильства, локація правової допомоги, соціальних служб та благодійних організацій. На даний час у Харкові з метою швидкого реагування на факти вчинення домашнього насильства у 3 підрозділах – це Київський, Німишлянський та Слобідський – створені групи реагування на факти вчинення домашнього насильства, які працюють у цілодобовому режимі. Детальніше про цю акцію та про те, куди звертатися, якщо стали свідком або постраждали від домашнього насильства, ми розповімо у наступному випуску новин. І понад 4 тисячі звернень про допомогу постраждалим від насилля передали за цей рік до обласного департаменту соціального захисту населення. З них 90% звернень від жінок. За останні 2 роки кількість таких заяв збільшилась на 14%, розповіла начальниця обласного відділу у справах сім'ї Юлія Карпачова. Сюди входить домашнє насилля і фізичне, і економічне, і психологічне. 2172 звернення – це лише від мешканців Харківської області. Більшу частину звернень надходить все-таки від мешканців міста Харкова. Люди більшу частину все-таки приховують страх, небажання звертатися по допомогу або осуду людського про те, що трапилося, що винесли так сміття з будинку. Більша частина людей, які звертаються, все-таки просять допомогу, і ми ж направляємо, якщо потрібно безпечне місце перебування, ми направляємо у притулки. В місті Харкові ж є притулок, який діє для жінок, які постраждали від домашнього насильства, і в Харківській області – кризовий соціальний центр для жінок. Стежте за новинами на сайті та сторінках Суспільного у Фейсбук та Телеграм. Наступний випуск у ефірі о 17:00.